Відбулося засідання історико-топонімічної комісії при Одеській міській раді, на якому ми завершуємо процеси дерусифікації згідно законодавства України. На сьогоднішній день таких назв вже більше 200. Це дуже велика робота, яка потребує комплексного підходу. Саме тому члени комісії доручили створити постійно діючу робочу групу, яка кожного дня відпрацьовує нові назви, нові топоніми та відслідковує все, що знаходиться на тій чи іншій вулиці, проводить консультації з мешканцями, з районними адміністраціями, з істориками та краєзнавцями. Це велика робота, яку ми робимо і буде представлятися на сесії Одеської міської ради. Хочу відмітити, що на сьогоднішній день створена інтерактивна мапа для зручності членів комісії, на якій відображаються вулиці, які потребують перейменування, та нові назви, які комісія у майбутньому буде пропонувати для розгляду на сесії Одеської міської ради для перейменування. Ми підійшли комплексно до цього питання, і є в нас певна концепція, по якій ми будемо пропонувати ті чи інші назви. Наприклад, мікрорайон із назвами вулиць відомих композиторів. Інший мікрорайон може бути з назвами наших міст-побратимів та інше. Також в рамках останнього засідання ми розглядали декілька питань, пов'язаних з новими іменами на алеї зірок біля Одеської опери. Було прийнято рішення і поповнити алею зірок новими іменами. Таких видатних осіб, як Георгій Голубенко, Євген Лапейка та Леонід Пастернак. Це люди, які дійсно внесли величезний вклад в історію міста і які заслуговують на таку велику пошану. Також на засіданні було прийнято рішення встановити на території Одеського зоопарку меморіальні дошки першому директору установи Генріху Бейзерту. Ця подія буде приурочена к сторіччю Одеського зоопарку, яку ми будемо відзначати у цьому році, в вересні.